Вітаємо вас. Церква війни. Як зупинити вплив Російської православної церкви в Україні? На цю тему ми будемо розмовляти з громадським активістом паном Юрієм Антоняком. Як вам в цю тему довелося, за яких обставин, пірнути? Це історія давня, бо з моє глибоке переконання, релігійні центри чужоземні, а надто ворожі, в даному випадку йдеться про Москву і про її так званий патріархат, який не визнаний на сьогоднішній день всесвітнім православ'ям, не мають існувати на території України. Їм тут не місце, тому що вони, як говорить історія цієї так званої церкви, бо я її інакше як сатаністською сектою, кублом сатаністів не називаю, вона ж була створена в 1943 році Йосифом Сталіном згідно відповідних директив Совєтського Союзу, ЦК Компартії, і весь час існувала як філія резидентура спецслужб тоді Совєтського Союзу, зараз Московської Федерації. Недавно навіть швейцарські газети написали дослідження про те, що патріарх РПЦ Кирил свого часу займався розвідкою. Коли він був резидентом Швейцарії при Всесвітній Раді Церков, чи як воно там називалося. От, активний працівник. Агент Михайло. Агент Михайло, активний працівник спецслужби. Ні, Михайло. Тепер дуже модно і змінювати. Це навіть роблять в Україні. Хто має... І правильно роблять, тому що треба транскрипцію чужознамених імен передавати так, як вона звучить в них. От. І фактично відомо, що жоден з... Ну, не скажу, що жоден з священнослужителів, але жоден з помітних діячів цієї так званої церкви не був, не міг не бути агентом московських спецслужб. В радянський час. І в радянський час. А що змінилося? А що можна вийти з... Звітом вихід один в трубу, як писав Суворов. От, хто вже туди попав, той вже навіки підписався служити сатані. А тут одразу важке питання. Але 30 років ми маємо держави. Ставлення до кліру зрозуміле. А до мирян? Ну, миряни, тут є складне питання. Миряни по-різному туди попадають. Я ще не так давно, десь це 10 років, можливо, тому, на одному з пікетів на площі Ринок, коли ми ставили питання черговий раз від громадськості про недопустимість діяльності Московського патріархату і його структур в Україні, до мене підходили ніби так достатньо активно патріотично настроєні люди і казали, а нам високі люди з Києва казали, що тільки в тій церкві є благодать. Тобто зомбування велося на рівні... Ну, достатньо високому. На то, вогонь сходить так само, тільки так. На то тратилися величезні кошти. І тратять величезні кошти до сьогоднішнього дня з Москви. От, і втюхують в голови вірян оту от московську отруту. І справа в тому, що от мене дуже цікавило, чому на Львівщині. Наприклад, ну, на Івано-Франківщині, на заході України, де тої церкви не мало би бути в принципі взагалі. От, достатньо активні громади. 70 громад на Львівщині. На Львівщині це офіційно зареєстровані. Державної служби. Ну, да, скільки зараз існує реально, це Івано-Франківська 33 лише. І трошки більше на Тернопільщині, очевидно. Вже кажу, 96, ну, трошки так. Більше. Так. Трошки більше, а там далі пішло... Буковина,
Ну, були... лідери у нас Вінницька область, 1017 релігійних громад УПЦ Московського патріархату. Далі йде Хмельницька 947, далі Одеська 606, перед цим ще Київська 748, Житомирська 653, Закарпатська 670. Закарпаття – це взагалі оплот. Чернівецька 443, Черкаська 569. От, і мене цікавило то питання, звідки воно береться? І я от довідався про те, що зрозумів, що дуже багато московських священників, ієрархів, знаю навіть про митрополитів десь там на території Московії, мають своє походження конкретно з Галичини, конкретно з Львівщини. Великі сім'ї в бойківських селах своїх дітей мусили кудись відправляти. Ну, світ широкий. Це соціальний ліфт? Соціальний ліфт. Це був потужний соціальний ліфт. Їх приймали в семінарії, тих дітей. От, ними опікувалися, і вони досягали, вони по ієрархії піднімалися догори. І вони зберегли широкі родинні зв'язки, зокрема. Це сім'ї там не маленькі, не 3-5 чоловік, а десятки. Родина називається. І такі впливи були. Вони ж активно допомагали і місцевим громадам в тому числі, і ті зв'язки існували, і їздили, і спілкувалися. І от це один з факторів. Тобто одна з причин. Одна з причин. А інша – це звичайне зомбування. Зомбування на рівні «Бог один», от, а благодать тільки в нас. Активна діяльність. Ви фізик за освітою, так. За освітою. І за фахом. І за фахом. Сходження цього благодатного вогню, ви знаєте, як його зробити? Можете? Ну, я є віруючий християнин. От, і... Ну, хіміки кажуть, що знають, як це зробити. Це все можна пояснити, все можна зрозуміти. То не йдеться зараз про це. Зараз йдеться про конкретну московську отруту, от, яку впарюють через... Зокрема, через монастирі, через лаври, які досі перебувають, на превеликий жаль, в користуванні Московського патріархату. Це Київська, Свято-Печерська лавра і, на превеликий жаль, Почаївська лавра на території близької нам Тернопільщини. І тут, як на мене, велика вина наших чинників державних, адміністративних, які в свій час безоглядно віддавали парафії, церковне майно в користування і навіть у власність Московського патріархату. Але тут є документи, от маємо розпорядження представника президента України, датоване 22 червня 1994 року, підписано представником президента України у Львівській області Степаном Антоновичем Давимукою про районним державним адміністраціям, виконкомах міських рад народних депутатів передати у власність безоплатно культові будівлі та державне майно, що в них знаходиться вказаним релігійним градованом. Це як приклад. Державні адміністрації в Самбірському районі, УПЦ, ну, мається на увазі Московського патріархату, каплицю Успення Пресвятої Богородиці в місті Самборі, що знаходиться на міському цвинтарі, враховуючи інших претендентів на неї. Це один приклад. Передача Бориславською міською радою у власність культового приміщення. І ну, це приклади. Це ви наводите приклад діяльності демократів. Так, це вже за... Ну, було таке, що десь року з 87-88 закрити ну, рішенням совєтської влади до того церкви масово почали відкривати і передавати відповідно релігійним громадам, а тоді інших не було, відповідно Московського патріархату. І так вони, багато з них і залишилися. Ну, була та історія довгою. І йшла боротьба за лаври. Часом і не на життя, а на смерть.
Ну, в 92-му році стрільці УНСО взяли під контроль приміщення Лаврські в Києві. І чекали, нібито за попередньою домовленістю, на те, що туди війде патріарх Філарет, і таким чином буде встановлено статус кво перебування Київського патріархату на території Лаври. Ну, на превеликий жаль, політичної волі патріарха виявилося замало для того, щоб це здійснити. Їх вибили звітом омонівці переважаючими силами, і на тому та сторінка була перегорнута. Ну, зараз нібито була ще інша сторінка, коли Тернопільська обласна рада активно вимагала передачі Почаївської лаври, звільнення Почаївської лаври від московських агентів. І одним з активістів був мій друг, особливо активний, був в тому мій друг славної пам'яті Іван Гавдида, який був заступником голови Тернопільської обласної ради, і який загинув 30 серпня 2003 року в Києві при нез'ясованих обставинах. Тобто його знайшли зранку з проломаним черепом, ззаду ударом в потилицю біля домівки. Біля того, за адресою, де він мешкав. Кримінальна справа була? Кримінальна справа була порушена. І вона, як звичайно, в таких випадках вона так і не була з'ясована. Тобто, ми вважаємо це черговим політичним вбивством. Він був членом проводу організації українських націоналістів, надзвичайно активний і потужний чоловік, пластун з великим стажем. І досі його смерть, обставини його смерті не з'ясовані, але я вважаю, що цілком тут може бути і довга лапа московського православ'я. Ну, але в Тернополі демократична влада і такі радикальні були керівники, тобто не одним вашим другом. Скажу так, він дуже близько підійшов тоді по рівню обласної ради при прийняття рішень до результуючих рішень щодо Почаївської лаври. Ну, на превеликий жаль, тоді того не сталося. І вже коли був Томос прийнятий про українське православ'я, про автокефалію українського православ'я, то почався дуже позитивний процес активного переходу громад. Ну, бо в нас церкви зареєстровані за громадами, не за там церковними підрозділами, а за громадами. Реєструється громада, і вона, відповідно, отримує у власність чи в оренду церковне приміщення для здійснення культових потреб. І почався активний перехід громад. Я, на жаль, не підняв статистику, тобто я не пам'ятаю достеменну статистику, але тоді вони вже переходили так достатньо потужно десятками, і цей процес надзвичайно різко обломом загальмувався в 2019 році після президентських виборів. Ну, тут доречно буде процитувати екс-голова СБУ Іван Баканов. Даючи інтерв'ю главкому, він зазначив, що вірить у Бога. А далі цитата. «Ходжу до Свято-Веденського монастиря. Цей храм належить до московського патріархату, якого насправді не існує, і який вигадали політики для поділу на своїх та чужих, цинічно використовуючи віру у політичних ігрищах. Я не можу собі уявити, щоб на небесах існував розподіл для вірян церков із Томосом і тих, хто ходить до інших храмів. Я можу помолитися і в синагозі, і в мечеті. Людина йде до Бога, а не до патріархату». Бачимо, яка людина, який екумініст, яка людина світу. І питання, де зараз Баканов?
Ну, хто можливо, десь молиться, але справа не в тому. Як громадянин України, Баканов має право так казати, це його позиція, у нас є свобода совісті, так? Конституцію закріплено, свобода віросповідання, так? Але як голова СБУ на службі у держави, це він сказав, одну хвилинку, дата 14 грудня 2022 року. 22 року. Тобто уже триває... Рік війни. Майже рік війни, і голова СБУ не бачить московського патріархату. 8 років війни і рік повномасштабного вторгнення. І він активний прихожанин московського патріархату. І мені відомо просто з преси про неодноразові випадки перешкоджання, зокрема, по лінії Служби безпеки України, яку в той час очолював Баканов, громадам в переході в Православну Церкву України. Тобто друга причина того, що Російська Православна Церква в особі УПЦ Московського Патріархату досі добре себе почуває в Україні під час агресії Росії в Україні, це те, що багато високопосадовців є прихожанами, але не в ролі просто християн, а вони стають прихожанами разом з своїми посадами. І, відповідно, це прихожанство впливає на те, що вони не виконують державні функції. Ми, так? Ми з цього починали цю свою розмову про те, що багато високопосадовців вважали і до сьогоднішнього дня, ну, хтось мав можливість покаятися і перейти, а комусь того не дозволила чи їхнє релігійне сумління, а швидше всього їхні пов'язання зі спецслужбами Москви, не перейти. Не. Нема в Україні на сьогоднішній день релігійної організації Українська Православна Церква Московського Патріархату. Ніхто не, існує, не поминає патріарха Онуфрія. Існує на сьогоднішній день резидентура московських спецслужб, яка діє під цим прикриттям. Завжди спецслужби діють під прикриттям дипломатичних установ, культурницьких організацій, а в даному випадку релігійної організації. Ми знаємо про неодноразові факти зберігання в культових приміщеннях, монастирях, зброї для московської агентури. Літератури, грошей. Літератури, я вже не говорю про літературу, я говорю безпосередньо про зброю. Це Святогірська лавра на Донеччині. Де були ці виявлені факти, і що? І на той час вже нічого. Активізувалися державні структури десь під кінець минулого року в плані нібито вирішення проблеми Московської церкви в Україні. Ну, ми знаємо про те, що нарешті був зареєстрований статут монастиря Православної церкви України на території Лаври. Ми знаємо, що був в зв'язку з закінченням договору оренди, було припинено орендні стосунки з Московським патріархатом по кількох храмах Верхньої Лаври, що було дозволено служіння там в окремих випадках. Це на Різдво було, на Йордан, і завтра буде Богу дякувати на Стрітення, служіння там Православної Церкви України. Митрополит Єпіфаній буде там відправляти службу. Але кардинально це питання не вирішено. Обшуки відбулися. І що далі? Щось встановлено. Де ті кримінальні справи, які мали бути порушені? І де проходження через... Де виконання закону, який був апробований Конституційним судом України, врешті-решт, про те, що ця релігійна організація мала би чітко зафіксувати свою приналежність до Московського релігійного центру. Цього до сьогоднішнього дня нема. Тобто логічного завершення нема. І
Ясно, що громадськість, і ми в тому числі, як об'єднання громадських організацій Львівщини, ну, є небайдужими до цього факту. І от переді мною лежить лист, вимога, скерована народним депутатам України від імені нашого об'єднання. Кожному народному депутату від Львівщини був скерований цей лист. Що там в листі? Зачитую. Сьогодні триває 9-й місяць повномасштабного московського вторгнення на територію України, героїчної боротьби Збройних сил України, волонтерської спільноти та свідомого громадянського суспільства з нашим одвічним ворогом. Наш народ несе незліченні жертви в цій священній війні. І в той же час в Україні продовжують свою зловорожу діяльність структури московського патріархату УПЦ МП та депутати українського парламенту, котрі привели до України війну, колишні депутати ОПЗЖ, які цинічно називають себе відродженням України. Вимагаємо у місячний термін внести до порядку денного Верховної Ради України закон про ліквідацію на території України всіх структур московського патріархату та передати все майно, що їм належить, до канонічної церкви України ПЦУ з перереєстрацією церковних громад. Ну, а далі стосується позбавлення депутатських повноважень депутатів колишнього блоку ОПЗЖ. Ви лише львівським депутатом? Ну, ми є об'єднання громадських організацій Львівщини. Тому ми взяли перелік всіх народних депутатів, які обиралися за списками партійними, чи в округах. Скільки їх загалом? По правді кажучи, не пам'ятаю. Тут в мене є всі от листи їм скеровані. От, 9 місяців. Це ви вже раніше надіслали це? Ні. Я зразу скажу, це було в грудні місяці, 9 місяців повноштабу московського фронту. Це якраз майже як інтерв'ю Баканова, ви так, після того так, одразу. Так, так. І на превеликий жаль, от з народних депутатів України, які зобов'язані в місячний термін давати відповідь на звернення громадян. Тільки два народні депутати – це Софія Федина і Олег Синютка від блоку «Європейська солідарність» – дали нам відповідь. Взагалі відповідь. Яку? Йдеться, я маю перед собою відповідний лист голові УНСО Ферцовичу, Дмитру Ферцовичу від народного депутата Софії Федини, де вона пояснює, як виглядає стосовно регламенту Верховної Ради, що народний депутат не може вносити до порядку денного, одноосібно до порядку денного Верховної Ради, що це все проходить через президію, через Верховної Ради. І трохи дивна відповідь. Тобто народний депутат не може ініціювати законопроект? Є той закон, про який я згадував, який вже вступив в дію. Це закон про перереєстрацію цих громад. Він хороший закон, я не маю нічого проти, але він не вирішує питання в корені. Є в парламенті, згідно відповіді від Софії Федини, в парламенті зареєстровані 3 законопроекти, що стосуються діяльності Московського патріархату в Україні. 3. Законопроект номер 8221. Підтриманий профільним комітетом, в якому пропонується на території України заборонити діяльність Російської православної церкви, релігійних організацій, які безпосередньо або як складові частини іншої релігійної організації входять до структури РПЦ, а також релігійних центрів, які входять до складу або мають підлеглість у канонічних, організаційних чи інших питаннях РПЦ. Також в ньому передбачається, що достроково припиняються договори щодо використання майна забороненими релігійними організаціями. Яка доля цього законопроекту? А от він перебуває в Верховній Раді. Очевидно, що він цілеспрямовано не вноситься до порядку денного, тобто він чекає своєї черги. І ми вважаємо, що ми як громадськість маємо стимулювати наших законотворців до якомога швидшого розгляду цього вкрай необхідного законопроекту. Також є звернення парламенту до уряду щодо передачі в безоплатне користування комплексів Почаївської Успенської лаври та Київсько-Печерської лаври Православної Церкви України. Це зареєстровано за номером 8
0,12. Також підтриманий комітетом, також підтриманий законопроект номер 8262, що передбачає спрощення переходу з УПЦ-МП до ПЦУ. Тобто є проекти написані. Проекти є, вони є в Верховній Раді. Вони не просто написані, вони зареєстровані в Верховній Раді. І питання тоді це виключно до керівництва Верховної Ради України, яке в компетенції якого є внесення їх до порядку денного, чи в пришвидшеному, чи в звичайному порядку, і нарешті їх розгляду. Так виглядає ситуація. Ми також зверталися до... А Синютка що вам відповів? Приблизно в тому самому ключі. А решта ніхто з народних депутатів? Нічого. А навіть за вухом не почухалися, між нами кажучи. От. Є в нас звернення до Львівської обласної ради. Ми зверталися. Є Львівська обласна рада прийняла рішення. От, я маю його тут перед собою. Заяву щодо заборони діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Вона тут є в додатках. Є такий документ, але він, ну, на превеликий жаль, носить виключно декларативний характер. Ну, бо повноважень немає. Повноважень нема згідно закону в обласної ради на відповідні, щоб це мало, ну, завжди до кожного паперу мають бути прикладені руки. І, хоча, знову ж таки, обласна рада могла скористатися своїм правом подачі до суду на відповідні дії. Поки що, я вважаю, що того, що робиться, є абсолютно недостатньо. Дії є декларативними, конкретних кроків далі за ними не прослідковується. Є всесвітнє виття відповідних чинників Московського патріархату про утиски їх як релігійних організацій, що насправді не має під собою жодного ґрунту. Я вважаю, наприклад, що у Львові ми маємо ще одну ганьбу. Це існування досі релігійного центру на вулиці Короленка, колишній Короленка, а нині славної пам'яті героя України Тараса Хаммера, Тараса Бованича Хаммера. Існування там, Богу дякувати, нам вдалося свій час вибити з-під московської агентури той центр, приміщення, який називається нині будинком воїна. Це також була дуже активна робота. Той центр, який раніше був під Косторним імені Пушкіна, на букву С. Імені Пушкіна називався. Я вже не пригадую. Я пам'ятаю ті прізвища, я пам'ятаю, як ми їх пікетували, як передавали їм московську літературу. Там були різні флешмоби, перформанси. В кінці кінців вдалося їх позбутися. Ну, ті вивісили зараз московські церковники великі плакати про те, що вони активно на стороні України і її Збройних сил. Ну, добра ложка до обіду називається. Так, отут я хочу продовжити. На сайті УПЦ, МП Московського патріархату у Хмельницькій єпархії придбали автомобіль для Збройних сил України. Є фотографія, і завдяки вірянам єпархії придбали автомобіль. Отут найбільша проблема. Віряни, незважаючи на конфесії, проти російського агресора на захисті України і допомагають реально, де можуть, де свідомість вища. Але церква це зараз використовує як такий... Прикриття. Прикриття. Ну, знаю, що активно волонтерами плетуться маскувальні сітки для техніки, для наших бійців на фронті. А тут маскувальні сітки в зворотному напрямку. Коли волонтерською діяльністю прикривається належність до структур Московської церкви. Це нонсенс. І це величезна вина державних установ. Це вина Міністерства культури, віддані якого є ці питання. Ну, і громадських організацій також. Це провина просвіти. Тому що віряни
Ну, я не маю на увазі вашу громадську організацію. Це звичайно, що. Так. Але віряни не знають добре історії. Якби вони знали історію церкви, якби вони знали історію держави, зіставляли між собою ці факти, то вони би розуміли, яка роль російської православної церкви у винищенні України століттями. Так? Завтра, і ми часто стаємо на ті пострадянські граблі, завтра буде відзначатися день, як він правильно називається? Ну, колись називався День воїна-інтернаціоналіста. Колись День воїна-інтернаціоналіста. Як зараз не пам'ятаю. А тепер це, вшанування загиблих на території інших держав. Так? Завтра це буде свято. Ну, завтра День Стрітення Господнього, яке відзначають українці, греко-католики і православні. Так. А тут маємо... Але ми маємо День інтернаціоналіста, який ми відзначали багато-багато років. Ми не співчували, не шкодували. Мільйонів замордованих афганців. Афганців. Не шкодували своїх воїнів, які ж погнали на убій туди. Тисяч, які були. Так. Ми мікрували, ніби це якесь свято. Як писав Шевченко, не за Україну, а за її ката довелось пролити кров добру, не чорну. Так от завтра митрополит Онуфрій буде таку молитву в Києві казати. Я мовою оригіналу так спробую відтворити. «Єще молімося о упокоєнні рабов Божій, христолюбівих вождій, і воїнов, в інех странах живот свій положивших». То це завтра ця церква буде молитися за вождей російських і за російських загарбників, які на чужій території пролили свою кров. Пролили свою кров, виконуючи пострадянською мовою, кажучи, інтернаціональний долг. Ми маємо ще... Ну тут такий дикий заміс. Це оксюморон взагалі, як філологи кажуть. Це нонсенс. Гарячий сніг. Як це таке може бути? Ну, до сьогоднішнього дня ми розуміємо, ну, є почуття тих, хто воював в тому самому Афганістані, наприклад. Ну, вони активно спілкували, ну, більшість з них, переважна більшість. Вони жертви цієї війни. Стоять їм пам'ятники, я нічого не маю проти того, щоб вшанувати їх пам'ять. Вони на території України, вони ж українці в кінці кінців. От, і не за своєю волею. Але вони такі самі українці, які їхали в Чехословаччину в 68-му році, в Угорщину в 56-му році. На жаль, це не з власної волі. Їх гнав Радянський Союз. Так. І тут треба розмежовувати, бо в Росії, в Білорусі завтра День воїна-інтернаціоналіста. День воїна-інтернаціоналіста, от культ воїна-інтернаціоналіста, так званого, поряд з культом героїв Великої Отечественної війни, як їх називали, дуже активно плекався. Культ окупанта. Культивувався, підживлювався. Ті бучні там відзначення, там, пам'ятаємо, дні десантника і так далі, і так далі. Це все було. Ну, просвіта. Нам треба розмежовувати ці календарі, нам треба розмежовувати історію. Не треба, ну, громадськість щось таке в цьому плані робила і активно робила. Тут власне, тут вже прийшов час, коли своє слово мають сказати державні. Баканови. Державні установи. Баканови вже своє я слово. Я в лапках. Баканови вже своє слово сказали і пішли. А скільки їх таких ще є? От мені цікаво просто-напросто. От на сьогоднішній день прихожанами Московського патріархату скільки відсотків працівників Офісу Президента України себе іменують, або не іменують, а вважають. Так. І кому моляться? Та моляться ясно кому. Ну так, ну моляться, знаєте, коли кажуть про одного Бога, але між тим Богом є такий посередник з погонами, то тут виходить трошки не той Бог. Навіть не трошки, це дуже не той Бог. Агресії. Московський сатанізм в чистому вигляді, який освячує сьогоднішню агресію проти України, який освячує геноцид українців. Що? Прозвучало хоч слово з боку так званої київської митрополії УПЦ
про єпархії на окупованих територіях, про єпархію в Криму. Про захист православних українських священників ПЦУ чи греко-католицьких на окупованих. Куди там? Нічого цього нема. Тобто ніякого християнства нема. Там і в Помині ніколи не було. Але про вірян. От, ну, клір кліром. Боротьба за вірян. Як, на вашу думку, буквально хвилина залишається до закінчення інтерв'ю, треба вести роботу з вірянами? Ну, вірянам треба пояснювати. З вірянами треба говорити. Вони громадяни України. З ними треба вести роз'яснювальну роботу. І на превеликий жаль, на єдиному марафоні, це є фактично єдиний офіційний канал, який існує в цифровому мовленні і всіх інших іпостасях, хтось чув на цю тему хоча б слово. А там натомість ті самі московити, експерти, які нібито втекли з Московії, починають далі нам вішають московську лапшу на наші українські вуха. Так, руський мір. Руський мір. І тому кажу, що, на жаль, ми зараз обмежені в засобах прямої дії. А під час війни вони потрібні. Військовий час. А вони потрібні. Вони потрібні і ті самі. Але моє тверде переконання, що та справа буде доведена до свого логічного завершення. І та клоака московського патріархату буде виметена з території України разом зі всіма іншими рудиментами і залишками московського міра. Московського сатанізму. Сьогодні в Брюсселі 54 країни представники підтримують Україну, а Російська Православна Церква у десятку цих країн знаходить своє духовне лобі і працює проти України. Вони розповзалися як ракова пухлина, як сарана по всьому світу. Це ж вкладалося в то величезні гроші, що їхні подвір'я так звані будувалися в дуже-дуже багатьох країнах світу. Ну, це загальна політика московського сатанізму, яка має бути знищена разом з Московією. Новина з сайту Московського патріархату. У Стокгольмі почала діяти нова громада УПЦ. Вітаємо шведів з приходом руського УПЦ? Міра. УПЦ? УПЦ. УПЦ. Думаємо. В Стокгольмі, нова громада. Це наші біженці. Особи. Везуть руський мір туди. Швецію. Везуть ФСБшну церкву в Європу. Польщу і куди завгодно. В Німеччину. Ну. На це буде реакція. Є вже сигнали, на жаль, дуже неприємні для нас, що московська мова, завезена туди з України, викликає достатньо, скажімо м'яко, алергію. От, і про це треба було задуматися тим, хто її туди везе. Ну, якби лише мова. А там? Але це разом з мовою, це отой руський мір з його ідеологемами. Які не сприймають. Які потім буде кричати, що приїжджайте сюди на танках, рятуйте нас. В Туреччині вже є відповідні сигнали про те, що нас здесь много, ми вложили деньги в турецьку економіку. Почому би Путін у нас здесь не защитить? Маємо. Тобто, де вони появляються, там за ними лізе та нечисть. Та сарана. Дякую вам за те, що ви прийшли на цю розмову. Це важка розмова. Вона не має свого рішення зараз. Вочевидь, в час війни може відбутися якесь і форс-мажорне вирішення цієї проблеми. У всякому разі, ми не збираємося залишати це питання поза увагою, будемо продовжувати доступними нам засобами громадського впливу тиснути на владні чинники, щоб вони його вирішували, ну і впливати на наших вірян, переконувати їх. Це головне. Українці. Боротьба українці. За українців. Українці. Дякуємо, що були з нами і слухали пана Юрка Антонюка. Дякую щиро, шановні телеглядачі. І дякую вам, пане Романе.